Я продаю браслетики, зроблені з маленьких різиночок. Вони можуть йти як і для хвостиків, так і для останньої руки. Я продаю печиво. Печиво виконує бажання. Я продаю пирожки з картошкою. Вкусне дуже. Я ще скушаю. Я продаю ручну роботу, всякі буси, прикраси, досточку, глечик і різні картини. Візку із пастель. І таку прекрасну бабочку. Кожен пакет. Ага. Дякую. А я їй продаю, я оставлю собі.